До нашого ефіру долучається Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, як на вас, які ключові результати форуму оборонних індустрій ви би виділили? Я думаю, що ключовий результат – це створення усього альянсу оборонних індустрій, про який вже заявив президент Зеленський, і на сьогоднішній день є 38 компаній з 19 країн світу. Це означає, що в принципі ми матимемо доступ з одного боку до технологій інших країн, і інші країни матимуть можливість виробляти те озброєння і використовувати це і випробовувати це озброєння в реальних умовах, тому що останні десятиліття фактично ті оборонні індустрії, які виробляли в індустріальних розвинутих країнах озброєння, вони виробляли їх за допинами, за певними сподіваннями або певними розумінням, якою може бути війна наступна або війна майбутнього. І деякі доктрини вже показали свою недієздатність. Ми бачимо, наприклад, те, що роль тактичної авіації або бронетехніки, вона зменшується через те, що є далекобійне артилерійське озброєння, через те, що використовується БПЛА «Камікадзе». І знову ж таки зростає роль, наприклад, РЕБів і тих самих БПЛА, супутникової розвідки і так далі. Тобто зміщуються акценти. Угу. І ось тут ми, з одного боку, оборонні індустрії інших країн будуть мати можливість в реальних умовах вже виробляти і випробовувати. З іншого боку, ми зможемо мати доступ до технологій, які, ну, скажімо так, збагатять наш ВПК і розширять значно номенклатуру виробництва. Угу. На момент закінчення форуму, і ви про це сказали, щойно 38 компаній підписали декларацію про створення альянсу оборонних індустрій. Утім, декларація, ми розуміємо, що це важливий, але стартовий документ. А от на вашу думку, наскільки масштабні зміни, можливо, не знаю, управлінські, законодавчі нам знадобляться, і як швидко вони повинні відбутися? Я думаю, що все, що стосується ролі або функції держави в цьому питанні, воно буде досить швидко прийматися, тому що це, ну, я думаю, що навіть більше постанова Кабміну, ніж якісь законодавчі зміни, які ми в даному випадку не потребуємо. Це більше співробітництво все ж таки на рівні міністерства стратегічних промисловості стратегічної, або на рівні наших державних компаній «Укроборонпрому» та компанії представників інших країн. І вже ми знаємо, що деякі компанії заявили про те, що вони готові приходити на наш ринок. Це і Biosystems, відома британська компанія, це і Baykar, турецька, і Rheinmetall, і інші країни, і шведські компанії зацікавлені, щоб локалізувати виробництво саме в Україні. І ми готові надати всі необхідні умови для того, щоб це відбувалося якомога швидше. Ну, от назва альянсу, власне, альянс оборонних індустрій, вона звучить суто як от спілка виробників, так? Утім, президент, і це цікава деталь, президент Зеленський, він оголошуючи про створення альянсу, сказав зокрема таке. Альянс, який цінує міжнародне право, вміє працювати для реального захисту міжнародного права, захисту безпеки. Я говорю, це пряма цитата, я говорю не лише про Україну, а й про безпеку від агресій будь-якої нації у світі. Що таке цей форум, цей альянс? Адже формально, ну, цей опис трошки нагадує чимось таке місію якогось військово-політичного блоку. Чи може такий альянс перетворитися на щось із часом більше, масштабуватися? Я б не брав зараз поки що політичний аспект цієї події, тому що тут більше йдеться про технічне співробітництво і технічну взаємодію. Але ми розуміємо, що ті країни, які виявили зараз спроможності і бажання будувати з Україною свої технології, нові технології ВПК, вони є партнерськими перш за все. І ми бачимо тут не тільки Європу,
Та, не тільки Сполучені Штати, а і ми бачимо навіть Австралію. І я думаю, що цей список реально цивілізованих західних демократичних країн, навіть не тільки західних, да, я думаю, що і східні, можливо, якісь країни Азії до нас приєднаються, або Південної Америки. Тобто це говорить про, я думаю, що альянс цінностей. Альянс не тільки технологічний, але альянс тих компаній, які абсолютно чітко країн, які абсолютно чітко підтримують Україну, які готові з Україною виробляти те озброєння, яке буде захищати не тільки Україну, а й їхні компанії, їхні країни. Тому що ми ж розуміємо, що ці компанії будуть перш за все продавати власний ринок, але для них це ще важливо, тому що виробляти саме в Україні, тому що Україна є на сьогодні, ну, знаєте, таким магнітом військових технологій, які ми можемо надавати, які ми можемо використовувати в реальному часі, в реальних бойових діях. І це буде найкращою рекламою для будь-якої компанії-виробника озброєнь. Тобто вони фактично, вони чітко розуміють, для чого вони сюди приходять. Вони не будуть витрачати багатомільярдні гроші рекламних бюджетів, а будуть просто показувати, що ось тут в Україні вироблено, ось тут випробовано, ось тут воно показало свою ефективність в сучасній війні, яка, на жаль, відбувається на території України. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за ваш коментар. Це важливо, і важливо будувати розуміння навколо цієї ідеї Альянсу. Це Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Був у нас на зв'язку. Дякую вам дуже. Дякую. На все добре. Дякую.